Доброго дня, на годиннику 13:00 ви дивитесь новини на Суспільному. У студії для вас працює ведуча Валерія Ковальчук. 60 працівників акціонерного товариства «Хмельницькобленерго» вийшли на акцію проти затвердження на посаді генерального директора товариства Валерія Гапонова. Про це Суспільному розповів голова обласної профспілкової організації Незалежної галузевої профспілки енергетиків України АТ «Хмельницькобленерго» Олександр Макаров. З його слів, сьогодні на колегії Мін'юсту мають затверджувати на посаді генерального директора компанії кандидатуру Валерія Гапонова. Олександр Макаров каже, на колегії перебувають три представники АТ «Хмельницькобленерго», які мають передати вимоги мітингарів залишити на посаді генерального директора Олега Козачука. Він, за словами Олександра Макарова, 3 роки виконував обов'язки керівника, і в цей період працівники вчасно і в повному обсязі отримували зарплату, відпускні та допомогу на оздоровлення. А прибуток акціонерного товариства за минулий рік склав 85 мільйонів гривень. Як розповів працівник АТ «Хмельницькобленерго» Сергій Ірхін, Валерій Гапонов до цього очолював відокремлений підрозділ «Дніпровська електроенергетична система» державного підприємства «Національна енергетична компанія «Укренерго». Денис Гаєвський – інспектор сектору превентивної комунікації Головного управління Національної поліції в області, каже, мітингарі про акцію повідомили. Вони прийшли на мітинг в засобах індивідуального захисту та дотримуються соціальної дистанції. Подробиці дивіться в наших подальших випусках новин. Дітям та працівникам Центру соціально-психологічної реабілітації дітей «Щасливе дитинство», що у Полонному, на ранок 18 травня ще не проведено тестування на коронавірусну інфекцію. Про це Суспільному розповіла начальниця служби у справах дітей Хмельницької ОДА Ніна Магур. За її словами, діти та 9 працівників закладу наразі перебувають на ізоляції в приміщенні центру та чекають, коли у них відберуть аналізи. Сьогодні це питання має вирішитися, додає чиновниця. За її словами, вихованка центру, у якої було лабораторно підтверджено COVID-19, наразі перебуває у Хмельницькій міській інфекційній лікарні. Дитина почувається добре, хвороба у неї протікає безсимптомно. Її мати уже розшукали, каже Ніна Магор. Нагадаємо, у суботу було лабораторно підтверджено COVID-19 у дитини, яка перебувала у Центрі соціально-психологічної реабілітації дітей «Щасливе дитинство», що у Полонному. Дівчинку минулого тижня працівники ювенальної поліції та служби у справах дітей вилучили у жінки, що проживала з 2 неповнолітніми дітьми у хащах на вулиці Прибузькій в обласному центрі. За добу на Хмельницькій області не було виявлено жодного випадку захворювання на COVID-19. Про це Суспільному розповіла начальниця управління інформаційної діяльності та комунікації з громадськістю облдержадміністрації Інна Михайлова з посиланням на інформацію обласного штабу з ліквідації надзвичайної ситуації. Загалом, станом на цю годину в області офіційно зареєстрованих 267 випадків на COVID-19. З них 69 осіб одужало та 9 померло. Ми продовжимо наш інформаційний випуск. Хмельничани Владислав та Лідія Бігуни, уродженці Городоцького району, вирощують в селі своїх батьків за ваденцях різні овочі і фрукти. Та перший овоч, який достиг 2 тижні тому – спаржа або ж аспарагус. Господар розповідає, спаржа в селі росла та її називали холодок і додавали до букетів, а не їли. Про те, що аспарагус – цінний і дорогий овоч, господар, каже, дізнався кілька років тому. Відтоді спаржа на столі родини Бігунів щодня – з перших днів травня. Аспарагус, або ж як його називають українці, холодок, ріс і в садибі батьків Владислава Бігуна в Городоцькому районі. Це був один кущ для букетів на урочисті події. Тепер подружжя вирощує 50 кущів спаржі, щоб їсти. Тут, у селі Завадинці, на батьківському вісці, подружжя Бігунів з-поміж інших овочів і фруктів вирощує спаржу або ж аспарагус. Раніше його вплітали в фату нареченим, додавали до букетів та тримали на квітниках задля естетики. І ніхто не здогадувався, що це їстівна рослина. Про те, що пагони аспарагусу можна їсти, першим в родині дізнався господар. У мене є підручники по садівництву, думайтеся, 1901 року. І там вона, спаржа ця, вже є. Я колись собі подумав, бачите, буржуя можна було, а нам, значить, от таким простим селянам ніби чомусь ні. На квітнику взяв. І так обережно, обережно, щоб не отруїтися, так я його готував, а потім обережно їв. Але до рота, а воно
Ну, щось подібне до шампіньйонів. Дружина Владислава Бігуна Лідія розповідає, до того, що холодок можна їсти, поставилася спочатку з недовірою. Осторожно, звісно, попробувала, бо у кожного свій смак. Дивлюся, ну що, гриби не гриби, ну щось схоже. Пагони аспарагус пускає на початку травня. Відтоді родина бігунів щодня споживає спаржу. Весною завжди хочеться якоїсь салата, ранньої зелені. Це перший овоч, це овоч, який далеко обганяє редиску. Спаржу можна їсти всю і в будь-якому вигляді, каже господиня. Вона готує страви з молодих пагонів аспарагуса кожного разу інші. Зараз нарізає спаржу для зеленого борщу з кропивою. Її всю. І гілочки молоденькі. По крайній мірі, ми все їмо. Владислав Бігун каже, після вареного, тушкованого чи смаженого аспарагусу почувається добре. Я вже в своїм віці не так за смачним ганяюся, як за тим, що я поїв овоч і мені добре. Я його якби не чую в шлунку, немає якихось проблем. А з медичної точки зору, да я не медик, я просто люблю бути здоровим. Кілограм пагонів спаржі в українських супермаркетах коштує 278 гривень. Владислав Бігун розповідає, рослина невибаглива і вирощувати її просто. Набрало енергії від сонця. Само росте 10 років на одному місці, а тобі ж дешево, просто, без ніякої хімії. Світлана Поробок, Юрій Чорний. Новини на Суспільному. Хмельниччина. Це була остання інформація на цю годину. Більше новин о 17:00.